Сьогодні в нас не просто сухпайки, сьогодні в нас два світи. З однієї сторони сухпайок прикордонних служб України, з іншої Росії. Це той випадок, коли їжа нам скаже більше, ніж будь-які новини та пропаганди. Сьогодні не буде ні криків, ні лозунгів, ні пафосу. Все буде об'єктивно. І ми подивимось, що їдять солдати країни, яка захищається, і солдати тієї країни, яка прийшла вбивати. Без прикрас, без магії, монтажу, а все як є. Запах, смак, відчуття. Чому я взяв для порівняння український пайок прикордонників? Ну, по-перше, тому що ви це писали в коментарях, просили, щоб я оглянув його. Ну і по-друге, за моєю спиною ви можете бачити гори, то вже гори Угорщини. Тож поїхали. Це буде непросто, але показово. Насамперед хочу сказати, що цей сухпайок був затрофеєний в Харківській області під час контрнаступу. Тому я не знаю, що від нього очікувати. Тут не видно ні дати, нічого. І я надіюсь, що там не лежить зараз граната, яка мене зустріне. Заради вас я виліз на цю прекрасну гору, щоб показати вам цей прекрасний краєвид, Угорщину. Ось це все обладнання я ніс сам. Куча всяких мішків. І фігачу я приблизно десь аж звідти, по цих горах, лісах, щоб вам вийшла гарна картинка. І я це все тягнув сам. Одненький, біднесенький, мені самого себе жалко. Тому поставте, будь ласка, обов'язково лайк. Почнемо з порівняння упаковок. Їхня вага майже ідентична. Але тут, дивіться, такий от кубик. Його носити дуже погано в портфелі. Ну, якби транспортувати десь в якихось великих об'ємах, да, добре. Але носити в портфелю просто незручно. Ти два таких покладеш і все, буде в тебе портфель зайнятий. Тут є така от ручечка. У нас же це герметичний пакет, він набагато зручніше, можна використовувати його як подушечку, можна його зім'яти якось, і він буде набагато зручніше, аніж цей. На цьому пакеті ми не бачимо позначок, що це за меню, що сюди входить і взагалі нічого. Тут же написано все відразу. Також я б хотів би зауважити, що тут, я думаю, не буде якогось розігрівача, тому що це скоріше не для першої лінії зіткнення. А тут, мабуть, буде. Але ми зараз це все перевіримо. Ми будемо відкривати відразу два і складати на одну сторону російське, на одну сторону українське. І зразу порівнювати. Обережно відкриваємо цей. Надіюсь, гранати тут не буде. Наче ні. Окей. Він тут всередині неначе фольгою оброблений. Сюди я знаю, що вони заливають воду і носять. До речі, мені дійшло, чому тут затерта дата. Можливо, через те, щоб годувати своїх солдат просрочкою. Не те, що українці. Все для своїх. Чесні люди. Всередині тут іде ось такий от картонна коробка, але вона вже порвалася і не вилазить. Ось так от. Зразу все в такому от боксику. Сюди можна водичку. Відкриваємо український. Тут вже без ножа не обійдешся. Тому що за куточки тут ніде нічого не потягнеш. Забувся відмітити, що це два добових сухпайка, тобто я маю просто ними нажертися. Надіюсь, все буде тут нормальне, а не гадість. В цьому я сумніваюсь дуже сильно, тому що тут дуже страшно його їсти, але тут, я думаю, буде все тіп-топ. Тут нас зустрічає все розкладено на прийоми їжі. Сніданок, вечеря і обід. Все чітко, все зрозуміло. Тут, ще предстоїть розібратись, що тут і як тут, бо трохи незрозуміло. Скажімо, м'яко кажучи, трохи. Ну що ж, я пропоную таку схему. Ми відкриваємо українське, тому що тут зрозуміло, що, наприклад, сніданок. І йому як альтернативу підбираємо щось з цього, тому що тут не написано, що я маю на сніданок їсти, на вечерю і на інше. Перше – це сніданок. Ага, ніж тут не потрібен, тут все відкривається ось так от. Правда, чомусь погано, або то в мене руки криві. Але все одно ножом відкриємо. Зразу вас попереджаю, це не якась там пропаганда або щось. Ми будемо все об'єктивно оцінювати. Чи цим би можна було б харчуватись, чи армія противника харчується
краще або гірше. Тому зразу про це вас попереджаю. На сніданок. О! Нарешті! Тут серветка запакована, вже кайф. В нас іде галети і картопля тушкована з м'ясом свинини та овочами. Розігрівача, я так зрозумів, у нас не буде. Ну, я про це попереджав. Кава розчинна і сіль, цукор, серветка і ложка. Тут в нас раз. Тепер робимо відповідно. Галети армійські, раз. Основну якусь страву візьмемо. Каша гречнева з говядиною. Окей. Тут є серветка дезінфікуюча. Нашому такої є теж. Тут є. Окей. І знаєте, що я вам хочу сказати? Тут теж, типу, як ми оглядали якийсь армійський, офіцерський він, підсилений сухпайок, там була просто кинута ця зм'ята серветка. Ну тут те ж саме. І одна серветочка, просто внизу накидана, вже пом'ята. Кайф просто кайф. І візьмемо, знайдемо десь тут каву. Давайте сюди ще вершки. І десь тут має бути кава. Чай. І кохе, кава. Так, ось ми склали рівноцінні прийоми їжі. Сніданок. Для кави ми відразу гріємо воду, тому що нам і тут потрібно спробувати, і тут. Яка ж ця кава? Чому не можна було все розкласти? Тут все просто накидано в коробку, все разом. І я не розумію, де тут що. Оце я намагаюся знайти сіль, щоб було пищева сіль. Да, ось сіль є. Тепер у нас 100% рівноцінні прийоми їжі. Але в російському сухпайку є все ж таки розігрів. Ми зараз його відкриємо, подивимось. Він у них ось такий от старенький, іде сухий спирт. До речі, смердить, як німецький. Ні, він не смердить. В нашому, зрозуміло, і не буде розігрівача, як я і казав, тому що це не суто для передової. Це десь, прикордонникам пройтися і в моменті десь поїсти, зупинитися. Тому нічого з цього страшного, що тут є, а тут немає, я не бачу. Причому тут він застарілий, давайте відверто казати. Сірники тут доволі прикольні, вони воскові. Можна навіть, якщо вони намокнуть, ними користуватися. І черкало, от саме те, що ми тремо, він знаходиться в окремому такому слоту, а не, наприклад, зверху. І його відкрити важкувато. Так, є. А ну-ка. Ну, непогано. Сірники такі доволі прикольні, як бенгальський вогонь. Я взяв лише один стаканчик, тому тут ми будемо пробувати українське, а в цій ємності вже будемо пробувати російське. Таку, до речі, каву ви могли бачити в сухпайку Нацгвардії. Пахне нормально. Сюди є. А сюди ми висипаємо російську каву. Пахне вона вже ж ніяк. Немає запаху. Може, це якийсь кавовий напій. Ну, пахне як дерьмо поки. Натуральний, розчинний. Ну, поки пахне як дерьмо. Відкриємо цю кашу гречану з яловичиною. Ну, запах нормальний. Запах нормальний, так як у цих українських сухпайках Нацгвардії, що ми оглядали раніше, він нормальний, він невідвратний. Така ціла заліпуха. Візьмемо нормальні прибори, тому що, наприклад, в російському, от, ви бачите, ужас. І точно такий самий жах просто в українському. Але в українському трошки вона краще. Тут вона така якась, типу, ламаєш і вона дуже, дуже класно ламається. А тут вона тримає напруження, але потім в якийсь момент ламається. Але плюс-мінус це рівно. О, розвалюється вона гарно. Зразу видно тушонку. Зручно, що тут можна прям в оцій
якби консерві його, в цьому ємності зразу же розігрівати. Ну, поки нормально. Поки це їстівне. Для нашої української страви ми підготували таку от ємність. Ми її висипемо та підігріємо. О, тут така картопелька порізана. І пахне дуже смачно. Прям дуже смачно. Як пахне. Кайф. Просто кайф. Це має бути дуже смачно. Тут я зразу бачу такі куски картоплі, теж тушенки. Але картопля якась типу дивна. Типу як маленькими такими тоненькими кубиками порізана. Але тут м'яса більше, аніж картоплі. Ну і тут є морква. Тут, до речі, так добре розігрівається, що я бачу, що вже бурлить. І така стала розсипчата вже консерва. Думаю, вона вже готова. Зараз трошки підігріємо ще українську і вже будемо зрівнювати. Ось такий у нас сніданок. Давайте почнемо з основних страв. Основна страва в нас гречка з яловичиною і картопля з яловичиною в українському. Пробуємо спочатку російську. Ну, це як гречка, але, знаєте, такий білий нальот тут чомусь цієї гречки. Надіюся, я неї не траванусь, тому що, і на м'ясі якийсь такий білий наліт, але сама консерва була не вздута. Дивно. Ну, це як домашня гречка зварена, але, типу, з тушенкою. Хоча м'ясо тут і дивне, з цим білим налітом, але прям відчувається, що це м'ясо. Дуже дивно. Блін, я тут один, аж страшно, тому що хто мене звідси забере, якщо я траванусь. Спробуємо українське. Тут картопелька і такі от здоровенні шматки м'яса. Це прям такі вкусні. Не просто перебити щось, а вкусні, здоровенні. Цибулька десь ще пролітає, підхрустує. Смакота. Якщо б мені запропонували це або це, я б обрав би українське. Картопля з м'ясом. М'ясо тут взагалі кайфове, здорові шматки. Але чи б я їв би таке? Я б таке теж їв. Хоч і воно якесь дивне на вигляд. Але воно смачне. Я вам не сказав, що тут всього 250 в російському грамі, а в нашому 350. Тобто я більше не їмся цим. Достанемо нашу серветочку, яка зроблена краще, в пакетику. Тобто вона буде не брудна точно, і вона набагато більш дорожча. І пахне вона приємніше. Якийсь є ароматизатор, а не просто серветка. Дві вологі серветки. Тут дезінфікуюча, а тут антисептична. Ну, окей. Тут в російському не пахне спиртом, пахне, якимось типу препаратами. Напівволога. Напівволога вона, тому що не дуже, не дуже прям вона така аж волога. Наприклад, ми в шведському відкривали, то там прям аж спирт лився, ти так натискав і виливається спирт. Тут вона пахне набагато смачніше. Звісно, я її коштувати не буду, але вона пахне приємніше, аніж ця. Ця майже не пахне взагалі. І ця трошки приємніше. Це все такі маленькі нюанси. І я не можу сказати, що в них прям велика різниця. Основне – битва галет. Відкриваємо спочатку наші галети. Що тут в нас? Зап'ємо це нашої кави. Тому що я так не прожую.
Кава дішманська. Ну прям дішман. Галетка, як завжди, можна бити голову. І тепер російська галетка. Вони тут ці кусаються краще. Але це наче, знаєте, засушений білий хліб. Тут трошки вони якісь намішані, а тут прям сильно засушений білий хліб з якимись добавками. Оце мені трошки смачніше. Тепер зап'ємо російською кавою. Якимось воно протухшим пахне кава. Сама кава пахне протухшим. Така гірка. Ну, якщо брати, наша сподобалась більше, але за ковток ця начебто трошки діє більше. Ну і тут уже потрібно розбиратися. Тому що на перші якби смакові рецептори наша однозначно краще. Але тут є ще вершки, які можна додати в каву. У нас такого немає. Ну, воно ще не смачніше стало. Наша кава перемагає. По основних блюдах я б їв би краще наша. Але те теж смачне. Пропоную влаштувати битву галет, яка зламається перша. Ну, зразу зрозуміло, яка перша зламалася. Але кусається це легше, але смачніше ця. Продовжуємо далі. Обід. Відкриваємо спочатку українське, а потім рівноцінно зберемо з російського. Так, є. Перше це в нас сухарики армійські. Основна страва – каша горохова з м'ясом яловичини та овочами. Ще одні галетки. Суп гречаний з м'ясом свинини. Трипільське сонце, чай. Ми його пробували, він був в пайках Нацгвардії. Хороший чай. Знову мілочовка, сіль, тут же є перець, цукор, ложка і серветка, запаковано окремо. І джем. Яблучний джем. Що ж запропонує нам армія противника? Ну, тут буде трошки важче. Так, серветка. Тут у нас є серветка волога? Є, антисептична, окей. Тут складніше, тому що тут просто жесть. Концентрат для напою – це смородина з яблуком. Галетки знову. Цікаво, що в них є сині галетки, а є зелені галетки. Не знаю, в чому різниця, але вони прям відрізняються. Візьмемо сині. М'ясо яловичини з зеленим горошком і морквою. І ми додамо сюди ще сир плавлений. І, щоб ще було рівноцінне, рагу з овочей. І якийсь смаколик. Ось якраз. Повидло яблучне. Тут джем яблучний, це тут повидло. І в нас є ось такий от чай. Королівський слон. Звісно, що тут теж є цукор. Я його просто не дістаю. Нехай тут полежить. Мабуть, рівноцінне. Але ви думаєте, що суп буде більш ситніший, аніж оце. Ну тоді давайте додамо ще сюди, тому що тут багато є. Нехай в нас буде паштет печінковий. Сформували ми два ось таких ось обіди, але тут одні сухарики, галети, тут галети армійські. Тобто потрібно сюди ще одні галети зараз. Отак рівноцінно. Ну, будемо відкривати з основних страв. Зразу починати. Суп у нас тут 500 грам. Тут у нас супа немає. І немає їхнього цих щі. Тому будемо рагу їсти, паштет печінковий і сиром. Намазувати на галетку. Спочатку спробуємо український суп. Що в нас тут? Пахне класно. То це навіть як не суп, а якесь типу як рагу. Теж типу картопля, те ж саме м'ясо, просто залити водою. Ну тут вони трошки не старалися, просто типу його
залили водою і вийшло не картопля з м'ясом, а вийшов суп. Чи я б розчарувався, якщо був би солдатом? Однозначно ні. Тому що такий густий суп мені їсти набагато смачніше. От дивіться, бачите, наскільки воно густе? А, тут ще є гречка, і картопля, і м'ясо, і морква. Це смачно. Це смачний суп. Це прям гарний суп. Це те, що потрібно. Це кайф. Тут нам немає з чим зрівняти, тому нам потрібно відкривати ці маленькі консервочки і пробувати все окремо, плюс-мінус, надіятись. Соке! Жиром облився. Надіятись на те, що по калорійності воно плюс-мінус буде однаково. Це в нас рагу овочеве. Зразу же дуже багато жира. На смак. Кабачки не смачне рагу. Рагу прям кисле. Багато жиру. Ну таке. Я б таке б не їв би. Поки ми будемо пробувати ці консерви, я пропоную знову ж таки розігріти російську м'ясо говяже і українську основну страву. М'ясо говяже з горохом. Ну, запах такий гороховий з м'ясом. Тут у нас каша горохова з м'ясом яловичини та овочами. Дуже буде цікаво зрівняти, тому що вони дуже схожі. А говядина і яловичина – це ж одне і те ж саме, правильно? Ну, українець. Треба ще вчитись і вчитись. Плакав Тарас Шевченко, бачучи це. О, літак летить. Кайф. Ну це десь над Угорщиною, тому що тут кордон так би куском, типу. Ну, я на виступі, так би мовити. Пахне теж нормально. Починає нагріватись, і тут такий запах з нього. Ось такий, ось ви бачили, це кусок м'яса. Такий от здоровенний. Що тут, нагрілося? Угу, нагрілося. Чудово. Тут знову потухла ця фігня. Не розумію, чого воно не запалюється. Печінковий паштет. Він пахне дуже погано. Дуже-дуже. Я з'їм маленький шматочок, але він пахне дуже погано. Це гірке, несмачне, гірше навіть, чим ми з ЗСУшним офіцерським дивилися. Він набагато гірший, я це їсти не буду. Це гадість, потім приберу. Я не засоряю екологію. Не пишіть свої коментарі погані. Ну, на рахунок цього. От сир плавлений, пахне в них нормально. Ну-ка. Це якась помість сира твердого і плавленого. Я такого ще не їв. Він спочатку відчувається, начебто якась резина, а потім наче і нормально. Але тільки на післясмак. Зразу на початку це наче резина. Ну, в цілому це таке не дуже смачне. Дуже на любителя. Можливо, галетка виправить цю ситуацію. Але я не думаю, що щось допоможе цьому сиру. Ні, цей сир вже не спасти. Можливо, звісно, його кинуть сюди, щоб він, типу, розплавився. Можливо, буде краще. Бо поки дуже погано. Почнемо з української основної страви. Суп ми вже спробували, він кайфовий. А це горох з м'ясом. Зараз. Волокнистість м'яса. Смачний горох. Це блюдо дуже кайфове. Дуже кайфове. Дуже смачне. Що ж нам Росія запропонує? По суті, те ж саме. Але в іншій упаковці. Ну, блюдо те саме. Але тут горох, він такий зелений. Тут розварений як каша, а тут зелений.
Сирок тут цей розплавився, ну-ка. Він тепер на смак як резина, яка трошки поплавилась. Тому це не допомагає. Підігрів його не допомагає. Пробуємо основну страву. Вони різні дуже. Тут тупо як зелений горох. І мало м'яса. Я один шматок з'їв м'яса. І тут такі геть розкидані маленькі шматочки. М'яса майже немає. Якщо тут, прям кусень за кусенем. Один кусень ось. Раз. Два. Три. Ну, дуже багато. Мало м'яса. На смак це краще. Набагато краще, аніж оце. Це таке собі. Дуже таке собі. Я б таке їв би. Да, я б таке їв би. Якщо б мені запропонували те або те, вибрав би однозначно українське. Оце смакота. Оце прям вау. Хочу бути прикордонником. Дуже смачно. Тут навіть є трошки жирка на м'ясі. Це прям так доповнює класно його. Не можу від цього відірватися. Це горох навіть смачніший, ніж я їв вдома. От чесно вам скажу. Це просто ідеальне блюдо. Сухарі. Це вони йшли до супчика, але ми їх не вкинули. Подивимось так їх. Це житні, так? Да? Житні. Смачні. Їх потрібно кидати в щось рідке. Але там же ж наскільки густий суп, що я б туди сухарики навіть уже не кидав би. Тому що там ну просто, ну якщо розбавити його водою соленою, то можливо. А так би я сухарики туди не досипав би. Нема куди. Води немає. Води то немає, але це ситніше. Це набагато ситніше, коли в тебе гущиться. І мені набагато це більше подобається. Ну що ж, спробуємо тоді джеми. З одної сторони російський, з іншої сторони український. Тут якраз тут джема більше російського, ніж українського, але по основним стравам ви самі побачили, що це ну, просто набагато більше. Можливо, на сніданок буде в нас менше, тому що там же, я ж казав, немає розподілу сніданок, обід і вечеря, сам придумуй. Повидло яблучне, російського. Смачно, смачно. Український. Набагато зручніше. Я спочатку подумав, що це буде важко перебити, тому що це смачно. Але коли я відірвав куточок, я почув такий класний запах. А коли я його спробував, ну це взагалі прям... Чесно вам кажу, тут без ніяких там переконань або ще щось, оце набагато смачніше. Чисто по їді, оце смачніше. І пахне набагато крутіше. По чаям я не бачу великого сенсу перевіряти. Ми їх просто понюхаємо, якби зрівняємо аромати. Тут якийсь гранульований, індійський. Пахне прикольно. На смак не знаю, який буде. Ну, а цей Трипільське сонце я пробував в пайку Нацгвардії і мені дуже сподобався. Тому, я думаю, ну, великої різниці в цих чаях не буде. Але в російському ще є ось такий от напій, концентрат смородиновий з яблуком. Спробуємо, бо я пробував багато, особливо німецький, там інших якихось європейських держав, і там доволі воно все смачно і прикольно. Тут, ну, неначе це бабушка робила кучу цукру, кучу просто. І начебто воно полило трошки варенням. Не знаю, чи воно буде нормальним, тому що я цукор не їм. Ага, впала в мене ложка, просто типу сухпайка розсипалась з російського. І вона вже брудна, а українська ні, тому що вона запакована. Ось плюс українського вже в цьому. Тупо цукор
з присмаком смородини. Я це пити не буду, я цукор не вживаю. Хотіли щось зробити на кшталт якихось європейських, американських, ну поки в них це не виходить. Тут замість сухариків були ще одні галети, тут галети і сухарики, які ми відкрили вже. Я не розумію, яка в них різниця. Тут написано із муки пшеничної і тут із муки обойної. Муки пшеничної обойної. Обойної? А тут із муки пшеничної первого сорта. Ну типу я так розумію, що тут типу як січка, типу набагато крупніше. Помол. Підходимо до останнього українського. Це в нас вечеря. Будемо зараз дивитись, що у нас тут є. Так, це в нас каша ячна з м'ясом, яловичини та овочами. Сухарики ще одні. А для чого сухарики ввечері? З чимось пити? Ну, не знаю. Галетки. Мед. Терпільське сонце. І отаке от мілке все. Давайте з російського вже поставимо все, що в нас лишилось. А лишилось тут достатньо багато. Чому багато в порівнянні з українським? Тому що у нас порції на 100 грам завжди більше, ніж в них. І вони вирішили не порціями добивати, а маленькими такими консервочками. Це в нас тут гуляш говяжий з томатним соусом. Тут в нас паштет знову. Там був печінковий паштет, а тут якийсь інший. Перевіримо. Бекон армійський. Пюре з яблук. Армійський шоколад. Ще один концентрат з цукром. Пить не буду його. Цукор не вживаю. Там, по суті, один цукор і якийсь типу варенячка чуть-чуть кинули. Цукор зрозуміло. Чай. Галетка. Жувальна резинка. Вони вже туди, далі, типу як американці або німці. Ще один концентрат смородиновий, точно такий, який ми пробували. Це все цукри, і я не розумію, нащо так багато цукру? Тут 20 грам, якщо у нас там 10 грам, то в них 20. Вони що там, сладкоїжки такі чи що? Ось це, так, полівітамінний комплекс. Це другий пайок, це в російському, другий пайок, який просто пропонує своїм солдатам хоч якісь медикаменти. По суті, медикаменти. Це БАД. Перець в нас лишився. Він тут йде один. Так само, як і соль, тут чомусь йде один. У нас на кожен прийом їжі. І, ось, серветки, цукор і все. Ще є в них таблетки для дезінфікації води. Їх 3 штучки йде. Ну і в цілому ось все, що у нас лишилось. Тоді почнемо з основної страви. Ячка, таким от брикетиком. А тут в нас гуляш з томатним соусом, говяжий. Пахне нормально, але кучу жиру. Прям жиру тут дуже багато. Український виглядає приблизно отак от. Брикетом все розсипалось. Кусок м'яса. Хоч немає тут черв'яків ніяких. Тушонка. Холодно, піднявся вже вітер, сонце сіло, дуже прикольний вигляд і ззаду, і там, захід сонця, дуже гарно, але потрібно швиденько доглянути, показати вам і рухатись вже додому, тому що холодно. Це звичайні армійські сухарі, ми їх відкривати не будемо, так само, як і наші галетки. Ми відкрили їх в попередньому прийомі їжі. Трипільське сонце теж не потрібно. Мед квітковий, ми його спробуємо. Тут меду немає, але є пюре яблучне. Мед в нас смачний. Це мед акації.
Дуже смачно. Прям кайф. Знову м'ясо з такими білими якимось. Це жир, мабуть, у них такий. З білими такими прожилками. Але волокнистий і прям нормально. Але багато дуже жиру. Ну, наче вдома приготовлено. Прям дуже добре приготовлено вдома. Все в перемішку з великими шматками м'яса. До речі, м'ясо прям дуже схоже, неначе Ctrl-C, Ctrl-V. Тут теж ці білі волокна, ну тому що це, мабуть, жир просто не розтоплений. А ну-ка. Не нагрілось, але м'ясо один в один. В російському у нас лишився шоколад. Ми його зараз спробуємо. Пюре яблучне. В першу чергу. Це мене цікавить, яке воно буде по смаку. Ого, ну воно все плюється в них. Хоче мене вбити. Класне яблучне пюре. Прям смачне. Ну, прям наче дитяче. Ви купите його в магазині, оце схоже. Смачно. Паштет ніжний. Ну-ка, відкриваємо. Надіюсь, він не такий, як печінковий буде. Ну, цей на запах приємніший. А ну-ка. Ну, теж такий він гіркуватий. Не саме смачне з паштетів, що я їв. Навіть не середнє. Ну, такий собі він. Не супер. Далеко не супер. Це, як я вже казав, цукор один, пити не буду. Жувальну резинку ми ще спробуємо. Перець чай, зрозуміло. Бекон армійський. Оце потрібно спробувати точно. Так. Що у нас? Пахне з'їдобно, але ну, його ще розігрівати потрібно, мабуть. Ох, скільки жира. Це просто сало з трошки м'яса. Я таке з'їсти не зможу. Це дуже жирно. Дуже-дуже жирно. Ну, бекон. Але тут жира більше, ніж м'яса. Ну і вітамінку. Вітамінку я пити не буду, вдруг вона якась у них, знаєте, як от у німців була, що ти її п'єш, а там, по суті, наркота. Тому я її пити не буду. Лишився в нас армійський шоколад. Відкриємо, спробуємо. Спробуємо, чи такий він самий, як європейський. Ну, він вже білий. Якщо хтось бачив Соліда, це відомий оглядач пайків, каже, російські не біліють. От, вам доказ. Ще гірше біліють. А ну-ка. Я наче не шоколад їм. Незрозуміло що. В нього немає оцього какао-масляного смаку. Він якось розпадається на маленькі-маленькі шматочки в роті. Дуже дивна штука. А що тут йде? Какао терте, сахар, масло какао, емульгатори. Ну, якась ерунда, якщо чесно. Таке собі, взагалі таке собі. Це ще й рахується офіцерський шоколад. Ну, фігня. Остання наша позиція. Це жувальна резинка. 10 штук цілих в них тут. Зараз її спробуємо. Вони такими кругляшками. І вже він такий, начебто їх хтось пожував. А чому вона така тверда? Резинка жевательна. А, це дрожже. Чого? Це щось середнє, типу, між гумкою і якимось, типу, знаєте, як таблетка ментосу. Ось такий у нас вийшов огляд. Ви побачили, що є прикордонна служба України, російська армія. І можете зробити самі висновки. Якщо підводити підсумки,
Неначе я сторонній просто глядач, хоча це просто неможливо, коли в країні йде війна, і на тебе нападають і намагаються вбити і зробити рабами. Але я зараз спробую це зробити, то якщо доцінювати цих два пайка, не знаю, що вони, наприклад, російські і українські, я побрав би український. Через те, що там більші порції, там все зрозуміліше і там простіше. В російському пайку куча всякої всячини, 30% з якої не смачна. І маленькі порції основні. Наївся б я краще б українським, тому що це більш якби домашня їжа. Тут щось таке, знаєте, середнє, як наче вони намагаються щось піти до Європи, але в них не виходить. В такому принципі. І все просто навалено в кучу. Цей зручніший, цей тугіший. Отож підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментар, напишіть, як вам цей огляд, що оглянути наступне. І до нових зустрічей!